Засідання виконавчого комітету міської ради без міського голови відбулось сьогодні. Які питання ухвалили, а які ні – дивіться далі. Засідання розпочалося з блоку питань з опіки, який ухвалили майже без обговорень. А от із встановленням тарифів на оплату окремих видів ритуальних послуг комунального підприємства «Миколаївська ритуальна служба», зокрема, риття могил, такого не сталося. Вказані тариф на літнє і зимнє время, ну, у нас не указано абсолютно граничные какие-то даты. То есть лето, когда лето заканчивается, это уже начинается зима, я хотел бы уточнить. Но, к сожалению, здесь этого таблицы нет. Також відмовили підприємству АТБ у встановленні рекламних споруд на стовпах, пояснюючи незадовільним станом останніх. Поки за стовпами не регулюється. Кандидатом у нас на мосту падав стовп з реклами. Він виїжджав в центральний район розбиратися. Також відправили на доопрацювання питання щодо дозволу розміщення дошок-оголошень підприємця Андрія Іваницького у ліфтах та на дверях під'їздів. Причиною відмови стала відсутність адрес у запиті на дозвіл. Где? То есть я должен знать, да, что у меня на моем подъезде висит обшарпано, и это не Іваницький, это кто-то другой. Или это Іваницький? А приємною новиною стало ухвалення рішення про перерахування платіжок за теплозасічень для мешканців будинків, в яких не встановлені теплові лічильники. Наталя Забазнова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.